Гора пластикових пляшок на річці Боржава, на жаль, не дивина. Схожа картина в Міжгірській Колочаві. Ми вже інформували, що туристичне музейне село буквально потопало від сміття. Екологи б'ють на сполох. У Тихому океані вже цілий сміттєвий острів, який за розміром як 4 України. Для підняття рівня свідомості громадян та пропаганди збереження природи, водних ресурсів Закарпаття, зокрема, у краї проводять День Дунаю, який водночас проходить ще в 16 країнах. Тема цьогоріч актуальна як ніколи – боротьба із пластиком. Збереження водних ресурсів, збереження наших річок. Тема саме власного цього дня Дунаю – це боротьба з пластиковим забрудненням, з пляшками. Тому ось ми і придумали таку концепцію пластикових піратів, які замість золота вже шукають пластик, бо ви знаєте, пластик – то ресурс, за нього можна отримати якийсь прибуток. Оце цю ідею ми хочемо донести. До початку заходу школи краю могли долучитися до конкурсу зі збору сміття на річках, а потім із зібраних відходів могли сконструювати кораблі. Свій хрестоносець учень 7 класу Степан виготовляв 3 дні з пляшок, монтажної піни та поліетилену. Спочатку я взяв 6 2-літрових банок і за допомогою дроту і 2 палок з'єднав їх отак хрестом. Потім я знизу поставив ще один ряд пляшок, зробив руль з пінопласта. Знайти матеріали для свого корабля семикласнику було нескладно. Зібрав їх із річки Боржави та з узбіч. Я його назвав на честь хрестоносців, які під час хрестових походів проповідували віру в Бога. Так і цей кораблик пропагує збереження навколишнього середовища. Директорка школи, де вчиться учень, каже, що за 2 тижні сміття назбирали так багато, що й не підраховували, скільки мішків заповнили. Дуже багато, що ми навіть і не рахували. Дуже багато, дуже засмічена наша річка, на жаль, але діти молодці, вони збирають і вони дбають, щоб було чисто. З кожним роком воно все більше і більше, тому що не так засмічується наше село, як ідуть із гір. То все стікає ближче сюди до нас, ми можемо збирати, коли кожен раз все більше і більше. Боротися зі сміттям мають органи місцевого самоврядування на місцях. Громадськість також має усвідомлювати свою відповідальність за збереження природи. Скидання відходів у річку через відсутність місць для їхньої переробки та захоронення – не виправдання. Адже для побудови сміттєпереробного заводу потрібні інвестиції. Чекати, поки ці інвестиції зайдуть, може це прийдеться чекати рік, а може і 20 років. Тому, як на мене, якщо людина хоче берегти навколишнє середовище, то вона знаходить шляхи, як це зробити. На законодавчому рівні комплексного документу немає, який би міг вирішити проблему. Система штрафів цілком імовірно могла б покращити ситуацію. Наразі ж вона малодієва. Упіймати за руку винного дуже складно, ну а покарати – ще важче. Низькі штрафи. По-друге, зловити за руку і доказати на сьогодні механізм доказової бази занадто слабкий. В Румунії і голова села, як тільки прийде сигнал, що ось цей громадянин там зробив засмічення, і є свідчення однієї людини, я особисто буду приймати міри. І січня цього року в Україні запрацював закон про сортування сміття. А це ще один крок до збереження навколишнього середовища. Проте поки мало хто дотримується закону, звідси і ріки сміття довкола нас.